Українцям немає де працювати. За сумною статистикою, лише за минулий рік кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Україні збільшилася до більш як 500 тисяч. Простіше кажучи, сьогодні на одне робоче місце в нашій державі претендує майже 20 осіб. Не виняток і Воловецький район. З початку року біля 500 осіб перебували у стані безробіття. На сьогоднішній день 375 осіб мають статус безробітнього. Працевлаштовано за цей період 35 осіб безробітних, мається на увазі. Як стверджує заступник директора районного центру зайнятості, причина безробіття – відсутність великих бюджетоутворюючих підприємств. Сьогодні основні роботодавці – приватні підприємці, у яких працює від 3 до 5 робітників. Тому переважна більшість працездатного населення у пошуках роботи виїздить за кордон. Припускаю, що десь буде 18-19 тисяч працездатного населення у районі. Але дуже велика частина знайшла роботу за межами області, а деякі за межами України. Окремі у європейських державах, окремі на Росію виїхали десь туди, на Москву, на заробітки. От. Хтось працює в Києві. Це такі заробітчанські роботи, що воно так традиційно вже склалося, бо якщо вдома немає роботи, а жити за щось треба. У центрі зайнятості вже практикують навчання та перенавчання, аби люди могли хоч десь знайти роботу. То ми їм пропонуємо навчання, перенавчання, щоб здобути якусь іншу спеціальність, яка якою вони можуть скористатися не тільки в нашому районі, але і за межами району, і за межами області навіть, тому що в районі, як казав, що вакансій, якщо говорити конкретними цифрами, то на сьогоднішній день аж 4 актуальні вакансії. Це нуль, рахуйте. Ситуація може покращитися найближчими роками, адже із офіційних джерел стало відомо, що райцентром зацікавилися інвестори, які планують побудувати ряд нових і відновити роботу старих підприємств. Та поки цього не сталося, жителі Волівця та району і надалі шукатимуть заробітку за кордоном.